Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. Стали відомі нові подробиці аварії на трасі М-14, в результаті якої з 8 пасажирів 5 загинуло. Один з тих, хто вижив в аварії – Андрій. Розповідає, злякався не на жарт. Їхали не дуже добре, водитель одразу був неадекватний. Бо там хтось там чи в аеропорт опаздував, на нього наїхав, коротше, він залетів як переляканий. Всі спали, звісно, в 5 утра. Ну, то він почав ветки цепляти, заснув, видать, за рулем. І всі, що проснулись, давай кричати «Алло, алло». Він, видать, вже проснувся, крутанув рулем, ну і машину на бок положив. Да. І оце на боком, на боку, ну і ще ж скорость хороша була, там, я не знаю, чи 100, чи 120 км в час. Ну дуже швидко їхав, дуже. І оце кришей прямо в дерево, і виходить, що всіх кришей і задавив. Тетяна Малихіна – краща подруга загиблої Наталії, у якої залишився чоловік, донька та її 17-річний син Гліб, який наразі перебуває у лікарні. Незабаром йому мають зробити операцію. Тетяна каже, і досі не вірить, що її кращої подруги та хресної дітей не стало. Одного разу в особистій розмові вона сказала, коли я помру, замовте мені кульки і музику. І співайте та танцюйте. Не думайте плакати. Але, на жаль, так не виходить. Нам дуже її не вистачає. І це дуже сильна втрата. В ситуації спробував розібратись і юрист Сергій Якименко. Наскільки я знаю, на першому Криворізькому водій врізався в дерево. Так, це був ранок. Перше, що приходить в голову, це ось, напевно, проблеми зі станом водія. Чому це сталося вранці? Напевно, він керував, сидів за кермом всю ніч. Так, тут ось такі моменти. Чи був у нього, у цього підприємця-перевізника, нормальний трудовий договір ось з цим працівником? Чи були дотримані правила цього працівника на відпочинок? Чи контролювали це, чи ні? Або він їздить для того, щоб більше заробити перед літком і працює в два рази довше, ніж потрібно. І від того засинає за кермом. Та запевняє, родини загиблих мають захищати свої права. Вони мають право на відшкодування матеріальної шкоди. Це витрати на лікування, на похорони, страхове відшкодування. Якщо страхове відшкодування не покриває цих всіх витрат, то мають право вимагати через суд непокриту частину матеріальних витрат. Вони мають право, всі близькі, діти, батьки, дружина або ті, хто проживали разом. Ось з людьми, які загинули в цьому ДТП. Вони мають право ставити питання про відшкодування моральної шкоди. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Призначено низку експертиз. Нагадаємо, аварія сталася між Миколаєвом та Одесою на трасі М-14. Водій не впорався з керуванням та автівка злетіла у кювет. В результаті ДТП з 8 пасажирів 5 загинуло. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївський обласний центр зайнятості спільно з професійним промисловим ліцеєм організували майстер-клас професій бармен-офіціант та взуттєвик для учнів з інвалідністю. Сімнадцятирічна Юлія з майбутньою професією визначилась. Дівчина планує займатися кулінарною справою. Тому що я люблю мить, готувати і чистити таке. Я вмію борщ, вмію жарну картошку, блюда. Не всі, але різні. Розпочали з азів. Учні вчили прикрашати стіл. Сподобалось мені. Це, якби, я вважаю, не тяжко. І для мене це подобається. Презентували школярами професію взуттєвик. Спочатку розповіли, які існують моделі взуття. Одна деталька, друга деталька, обтяжка каблука, третя деталька. Майстер виграє, потім з тих деталів вшиває верх. Заготовка називається. Потім запропонували намалювати їх самим. Ці дві професії для учнів спеціалізованої школи співробітники центру зайнятості вибрали не випадково.
Тому що дітям, які навчаються в даному інтернаті, для них підходять такі найпростіші, враховуючи їх фізичні обмеження, так як більша частина тут сидіти з інвалідністю, тому були обрані от ці два напрями. Наступний такий майстер-клас буде присвячений спеціальності туризм та готельно-ресторанна справа. Він відбудеться у червні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.